приготували для вас таку хроніку подій, фактично від самого початку і, мабуть, буде ще до якогось логічного завершення. Без коментарів. Зараз давайте подивимося. От ми наразі зараз з вами побачили безпосередньо той момент, коли двох операторів і журналістку іншого телеканалу, і, зокрема, нашого відеооператора, були вибиті камери із рук і були завдані тілесні ушкодження. От саме той момент був зафільмований. І добре, що він був зафільмований, адже тепер у пошуках справедливості ми будемо, звичайно, що домагатися того. І у нас є відеофіксація тих подій, про які буде говорити наразі вся Україна.